Майнер до пори. Надходить весна. Набридла мені моя куртка тісна, у Парижі накупим одеж і молюсків, вина нап'ємось. А весняних жінок в коротких спідницях, і кожен їх крок запишем у віршах, як плюскіт життя, що залежить від слів, якого й словом вважати не слід, а тільки Парижем і жінками, як запах парфум, і віршем з лисиць, і фільмом галявин достиглих суниць, і вибором кави. Дякую. Особисто, ну, принаймні, ну, нам завжди було, я навіть не знаю, як це пояснити, в мене інколи виступають сльози, коли, особливо, коли є можливість послухати Василя вживу, тому що одне діло читати його вірші, тут кожен свою емоцію чи якийсь свій ритм знаходить сам. Інша справа – почути, як Василь це, те, що він написав, це ми можемо прочитати, але те, як він це читає, як він це мав на увазі, тоді розумієш, що це дійсно геніальна поезія. І ми маємо, ну я не знаю, як це пояснити. Ну, мене це бере дуже заживе. Пісню, на його слова, мене це вражає. Але з іншого боку, цього разу, коли прийшла ця нова книжка, нам треба було, нас стояло завдання за короткий період, в принципі, написати пісні, обрати і це. І були суперечки. Я знаю, хто це, і я знаю, наскільки це персонаж почав робити це місто. Все, що тут відбувається, і всі міфілогеми, і вся історія, яка з'являється в цьому місті, це ми її самі створюємо. Ну, я хотів би просто, ну, скажімо, стати в його когорту і займатися тим самим. Я музикант, я вмію писати музику. І я дуже дякую Василю Івановичу Махнові, який крім того, що і мій викладач. Колишній. Ну, колишні. Ми всі колишні. Так. Я колишній студент. Сьогодні я... Але сьогодні я теперішній музикант і я граю музику. Ми взяли Гертруду Стайн.
Ну, пам'ятаю.